Вітаю усіх! Мене звати Євгеній Стасіневич, і це програма «Букоголіки», де ми говоримо про літературу і довкола. Тема сьогоднішньої програми – літературна фантастика. За що ми любимо або ж не любимо подібні книги, від чого ми тікаємо в ці вигадані історії і що сьогодні відбувається з фантастикою в літературі. Можемо сперечатися, можемо битися. Він писав фантастичні речі, але, як на мене, писав це не фантастичним стилем. Це ті книжки, які пахли, безумно пахли свинцем. Після того, як я захистила дисертацію, я 3 роки не читала фантастику взагалі. З цим хочеться працювати. Те, що легко читається, навіть без того, що ти розумієш кожен науковий термін. І допоможуть нам в цьому розібратися наші сьогоднішні гості. Світлана Тараторіна – письменниця. Вітаю. Олексій Жупанський – видавець, письменник. Вітаю. Привіт. І Олеся Стужук – літературознавиця. Так. Добрий вечір. Колеги, ми сьогодні говоримо про фантастику в літературі, про те, чому це сьогодні так популярно, бо моя така вихідна теза для цієї програми, що фантастика стала мало не новим мейнстрімом. Це мої враження, можемо сперечатися, можемо битися. Але традиційно ми починаємо розмову від себе, від чогось суб'єктивного, які наші стосунки з цією темою, з такою літературою фантастичною. І просив би вас поділитися, чи читали ви подібні книжки в юності, чи продовжуєте читати зараз їх, чому віддаєте перевагу і взагалі, чому фантастику ви любите або ж не любите? Світлана. Моє знайомство з фантастикою – це, мабуть, така вже легендарна серія «Северо-Запад». Ну, всі, хто заходив і якось читав фантастику в юності, якісь там пізні 90-ті, абсолютно її пам'ятають. Це така напівсамопальна серія, яка видавалася і продавалася в Союздруці. Це обов'язково Желязний, це Урсула Легуїн, це Ендрі Нортон, яка Ендрі, всяка різне. Це ті книжки, які пахли, безумно пахли свинцем. І просто це було занурення в якийсь чарівний світ. Такого ще не було. Не було в тій пострадянській літературі. І, звичайно, десь звідти оце враження, занурення в чарівний світ. Відмінний від реального. Абсолютно. Відмінний від реального. Відмінний від того реального, зображеного в якійсь шкільній літературі. Так, в шкільній програмі. І це враження, так, десь родом з тих часів, з дитинства, з юності, його воно не відпускає досі. Олексій, як у тебе з простором фантазії? Ти теж починав з юності? Ну так, я з дитинства дуже багато читав всяких фантастичних книжок. І наприклад? Вони, наприклад? Жюль Верн? Жюля Верна я читав, але Верна, він був нудний, я його взагалі не вважав фантастичним, до речі. Вот. Він наскільки писав... Я думала, тільки я. «Мандрівка до центру землі» мене колись вразила, от чесно. Самою ідеєю. Але от він якось так, це все, як на мене, сухо писав, що оця його фантастична ідея вже тоді виглядала якось, ну, читаючи це все, неймовірне. Тобі виглядало, що ніби, в принципі, а що тут такого, добутися до центра колись зробимо і ядра. Так. Тобто він дуже якось так це писав, він писав фантастичні речі, але, як на мене, писав це не фантастичним стилем. От. А згадую, ну якщо зовсім такі дитячі речі, то все одне «Стайку». Тобто це дуже умовно так була б така, якщо... Що якось він не йде у нас по відомству фантастів, не прописується. Ну, якщо говорити про якусь дитячу літературу, ну окей, тоді, наприклад, Кир Буличов той самий, «Дівчинка з землі». Спершу, як у нас зараз, так само роблять екранізація. Я побачив там цей мультфільм. Так, це зачепило. «Таємниця третьої планети». І потім мені захотілося розширити цей для себе світ. Книжка сподобалась дуже, але все було зовсім інакше, геть інакше. От. Але взагалі, от відтоді я до фантастики ставлюсь дуже, дуже прихильно. Тобто, звісно, ти ж... і сам пишеш, так. І видаєш, і так. Класичну фантастику, і типу видаю класичну Лавкрафта. Фантастику. Пишу я не фантастику, пишу щось, як я сам би це все охарактеризував на перетині жанрів. Те, що мені найбільше, до речі, подобається і в фантастиці, і в літературі загалом. Коли жанр не є якийсь... Гібридність тобі подобається. Так, так, такий кросовер. В літературі називати чітко, що є фантастичний текст. Хоча, якщо брати всю українську літературу сучасну... Є такі тенденції, я з тобою згоден, але в мене це не від цього, просто що мені нудно в межах одного жанру. Нудно гратися, коли там заявляєш, я пишу фантастику, воно навіть підсвідомо тебе вже якось трошки сковує, що ти маєш грати в цих межах. Слухай, а що тобі допомогло, що сприяло тому, що от з юності від Буличова і до сих пір цей інтерес не вгас в тобі? Ну, тобто, що є таке от фантастиці? Звісно ж, тому що вона цікава.
Ну, це якщо так зовсім принцип, глобально це сказати. Моє особисте переконання, що взагалі будь-яка література без фантастичного елементу, вона нудна. Олесю, чи як склалося, як взагалі твоя читацька біографія виглядала і виглядає? Чи це було від початку любов до подібної літератури, яка врешті призвела до того, що тепер ти викладаєш і читаєш курси фантастичні, так, в університетах, в академії, в Києво-Могилянській? Ну, чи читала? У мене чисто зажелязний міф, казка, фантастика. Так що тут я від схеми не відходила. Мені страшенно подобалися казки, страшенно подобалися міфи різноманітні, до яких можна було допастися. Ну, а з радянською фантастикою не сильно склалося, тому що ну, там можна було читати тих, як то, що, там, де є пригода, тому що в першому місці, скоріше за все, у фантастиці це пригода. Настали кінець 80-х, і до нас почала заходити якісна класна фантастика. Це і Азімов із фондом, і Урсула Легуїн із «Чарівником Земномор'я», а потім із її оповіданнями чарівними, із її романами науково-фантастичними, які абсолютно ні на що не були схожі. У нас такого не було. Потім Сапковський зайшов, Толкін. Ну, Толкін якось він... Нарешті згадали Толкіна. Ось вона. Кінці. Ось. До речі, Толкіна я прочитала тільки вступивши на філфак університету. Мені про нього розказали. От, до речі, про філфак. Вже коли ти стала спеціалізуватися на цьому, да, коли ти глибше пішла, ти змогла собі пояснити якісь глибші причини своєї любові до фантастики? Я чесно скажу, після того, як я захистила дисертацію, я 3 роки не читала фантастику взагалі. І це зрозуміло. Потім було класно, бо я приїхала на Петрівку, і виявилось, за 3 роки з'явилося стільки новинок, що в мене було масове читання. Ну, в принципі, звичайно, що мені найбільше подобається пригода. Тому що ну, пригода – це основа будь-якої художньої літератури. Ну, герой виходить з дому, ну, умовно, власне, і щось починається. Так, фабулярність має бути, одним сюжетом не наїсишся. І потім так, це відмінність від того світу, світ фантазії, це там, де можна помандрувати, і можна доєднатися, уявити себе на місці цього персонажа, про який ти читаєш, тому що в дитинстві то я додумувала казки там, ну, міняла кінцівки, наприклад, продумувала, як воно далі там у героїв складається. Тому, власне, механізм не змінився і в читанні фантастики. Що можна сказати про фантастику останнього десятиліття? Куди вона рухалася, від чого відмовлялася? Можливо, якісь жанри, здавалося, що вони залишилися в минулому, піджанри, типу там твердої наукової фантастики, а вони оп і знову вигулькнули, так? Чи, значить, стімпанк з альтернативними версіями історії, як все могло бути по-іншому. Світлана, от ти якось відстежуєш для себе це? Якісь тектонічні злами трапилися за цей період? Так, як на мене, якраз те, що сказав про наукову фантастику, це дуже показово, тверда наукова фантастика. Здавалось би, з вибухом різноманітних, зі стартом наукових відкриттів, про які ми там тільки 50 років назад могли прочитати десь в Артура Кларка, і коли вони почали втілюватися в життя, то автору фантастики, науковим фантастики, так стало надзвичайно тяжко сперечатися з реаліями науки. Іноді те, що, наприклад, Сімус, так, там деякі моменти, які написав Ніл Сімус, вони вже просто на момент виходу книжки ставали не зовсім актуальними, тому що є Алан Маск. Хоча Ніл Стівенсон один з найбільших, найважливіших сьогоднішніх абсолютно письменників фантастів. Але в нього є, наприклад, космічні ліфти, чи там ще якісь речі, які просто Ілон Маск своїми постійними оцими декількаразовими шатлами він перебив, і це є реалії сьогодення. Тому науковим фантастам було досить тяжко з цим всім, але з'явився Вотс, який зробив певну революцію. Пітер Вотс, Олексій видавав його. Так, і тут є ще дуже показова історія його видання «Сліпобачення», яку він розказує, вона теж мене вражає, коли вже досить такий, йому було 45 років, коли він написав цей текст, він звернувся до видавців, видавці не зацікавились, їм здалося, що це щось таке, те, що не буде продаватися. По-перше, похмуре, по-друге, важке, так. Він сам науковець. І це текст, справді, що таке тверда наукова фантастика, це все сповнено надзвичайної кількості концепцій, так? Текст важкий. Те, що зараз в ротації, в наукових колах є.
І це не всім по зубам, відверто. Так, і він відверто теж так само каже, що він не збирався полегшувати цей текст, і не збирався робити якісь пояснення. Ну, і він досить така емоційна людина, і з якийсь поштовх до видавців він просто взяв і виклав свій текст в інтернет. В широкий доступ, вільний доступ, і він відразу став популярний, і тоді до нього прийшли видавці і почали його видавати. Олесю, у тебе спитаю, ти ж все одно професійно, хочеш не хочеш, відстежуєш ці речі, і, напевно, тобі теж є що сказати про останні тенденції. Але от з чого хотілося б зайти. У нас якось на рівні широкого загалу часто протиставляють фентезі і фантастику. Так? Мовляв, фантастика – це, ну, навіть якщо не про космос, то це більш щось обґрунтоване, а фентезі – це така чиста вигадка, якийсь паралельний світ з гоблінами, орками, драконами, які летять, і чимось подібним. Нам то зрозуміло, що фентезі – це частина фантастики. Так? Просто фентезі не пояснюється, звідки це все. Є світ, в якому є магія, скажімо, і так завжди там було. Трошки свої закони, тому що все одно потрібно обґрунтування уже так само, як і в будь-якому тексті фантастичному. Письменник танцює від того матеріалу, який в нього є. Якщо в нього є магія, значить потрібно цей світ описувати у законах магії. Якщо у нього немає, якщо у нього наукова фантастика, в такому випадку потрібно хоч як науково подібно подавати цей художній світ. Тому, власне, оскільки ці тексти творяться за однією, подібно, тобто, то, звичайно, що наукова фантастика і фентезі – це є частиною фантастики. Фантастика – це значно ширше і масовіше явище. До середини ХХ століття була в основному там наукова фантастика, так. Потім з'являється Толкін, пауза, його переосмислюють, перетравлюють, і всі починають писати, тобто і фентезі починає набувати все більшого поширення, і наукова фантастика. Після Лема, після Станіслава Лема, так, надходить фантастика, фентезі. Перше, що можна назвати фентезі, це був Говард із Конаном. Звісно, але після смерті він не вистрілив, тому що пішла оця епоха наукової фантастики. Так. Фактично після... Ну і все це взагалі плеяда, оцих от, навіть, ну це не фентезі, а от... така химерна література, це weird fiction, і Лавкрафт, і Говард, і Меріт, і так. Багато їх було. Тобто вони якось от не вистрілили, вони зараз там переосмислюються. А чому тоді не вистрілили? Тоді, ну, важко сказати, тоді взагалі були часи дуже такі сумбурні. Тоді був період між двома світовими війнами. Так. Тоді, ну, тобто, а на фоні війна, світова війна з тими всіма жертвами і з тим стрімким розвитком технологій, які допомагають знищувати людство і блага людства. Тоді якось було не на часі, як мені здається, говорити про таємничі, певні, страшні, химерні речі. Тоді вони довкола. Вони були утопії, довкола. Фактично, і саме тоді. Оце от, так, і саме оце от страх і руйнацію, і те, чого варто боятися, робило саме раціо. Тобто розум, чіткий розум, наука, технології були символом нищення і смерті. І в літературі це не є затребуваним. Так, і воно тоді просто таким чином можливо. Заднім числом можна це якось систематизувати, насправді. Да? Тут наукова фантастика, тут приходить фентезі. Ну так, і а вже певне... потім, після Другої світової війни, коли, знову ж таки, люди повірили, що тепер, от тепер уже нічого такого страшного не буде, можна трошечки розслабитись. І захотілося, знову ж таки, відійти, можливо, від цього всього, те, що було пережити. Від цього всього страшного. Але Толкін, знову ж таки, він каже про світові війни. Це була рефлексія на війну. Так. Але, знову ж таки, в інших декораціях... Він казав, він заперечував, що там події Другої світової, але, в принципі, він як учасник Першої світової. Багато інтерпретаторів говорять, що Володар Перснів, це магнум опус, він власне, у своїх безпосередньо листах, про Другу світову. Заперечував. Угу. Але підсвідомість письменника і те, що він робить темно. Усвідомлено і підсвідомо, то це ж таке недосліджене. Мені здається, йому хотілося дуже якось відрефіксувати ці всі страшні події, але по-іншому він знайшов унікальну мову. От саме фантастика, фентезі дає можливість поговорити про ці іноді важкі, дражливі теми, ось так, ніби грайливо, але насправді є про що подумати і що сказати. Але все ж таки... Чого у нас не вистачає, як на мене, це дорослої фантастики. Тому що, наприклад, я чи на кожній зустрічі, на кожну рецензію на мою книжку починається класно, нарешті з'явилась доросла фантастика. Тому... Активний ріст, він почався, він є, і я сподіваюся, він буде якось корелюватися в тексти, в кількість і в якість текстів українських авторів. Олексій, ти як видавець, розкажи нам коротенько про те, що зараз перекладається, на що є попит.
з перекладної, скажімо, літератури. Так? Бо ти більш спеціалізуєшся на цьому, хоча в тебе є автори і українські, так? Остап Українець. Ну, це не фантастика. От Остап Українець, наприклад, це от те, що я казав на межі всіх гібридність жанрів. Така гібридність, дуже така хитра гра там з читачем, із собою, із історією літератури і купою різних речей. Остап Українець, але оце перекладна. Ми перед записом поговорили про те, що у певного кола українських авторів, чи у того ж фендома, є претензії до українських видавців, що вони перекладають багато, таким чином затуляючи, відтісняючи українських авторів. Це правда? Так? Це змова? В українських видавців є абсолютно логічне пояснення цьому, і навіть де хороші тексти? Я би сказав, ну це само собою, завжди видавці завжди будуть казати, а де хороші тексти, власне. Але навіть не це. А перекладаємо ми скільки і видаємо ми скільки хорошої, сподіваюся, світової літератури, щоб наші вітчизняні автори читали рідною мовою те, чого досягли їхні зарубіжні колеги. Часто і ровесники навіть. Так, бачили той рівень. І, власне, вже якось могли вести діалог на рівних із світовою літературою. Бо тому що, звісно, можна тут написати там роман другий про якісь речі, голосно про них заявити. Але це вже було кимось до нас написано, розказано і розжовано. Але якщо подумати про не тільки про видавництво Жупанського, ти бачиш, що користується попитом, що перекладають? Ну, окей, оці фентезійні, фантастичні епопеї, так, ну, Гаррі Поттер, який за інерцію до сих пір так, ще йде. Так, ну, це такий топ. Так, але ж є ну, Мартін з його піснею «Льоду і полум'я». Що ще? Підліткові антиутопії. Як на мене, так. Ну, скажімо, холодні ігри. Екранізації з'являються, за ними, звісно ж, йдуть книжечки, тому що це ну, вже такий маркетинговий базис. Так, вже можна видавати книжку і її куплять. Там є якась своя аудиторія. Але щось ще, може, ти помічав таке? Я скажу так, що, як на мене, то зараз видається все із фантастики світової. Різного. Різні всього. Лакуни заповнюються. Мені навіть важко сказати, що саме не видається із якихось потужних світових трендів. Це ми наздоганяємо світові тренди дещо наздоганяємо. 10-20 років давності. З таким кроком. Насправді. Йде. То зараз це такий світовий тренд більше до хард-сайфаю і до якоїсь такої, знову ж таки, як мені здається, новий виток ніби виглядає оцієї химерної літератури. Ну так, яку важко визначити, що вони що є. Типу Чайнам є віль. Я би сказала, що це вихід за межі жанру. Тому що жанр дуже довго вибудовував оці стіни, як існувати. І зараз багато навіть людей, які люблять цей жанр, вони дорікають авторам, якщо він намагається якось вийти за межі чітко визначених нібито правил. А ті, хто порушують той самий Чайнам є віль, то вони теж до них відразу привертається увагу, їх починають читати, починають розуміти, що це не зовсім фантастика. Ну, мовляв, ви впізнавані речі робите, але якось не так, якось як ми звикли. Так. Та? Ну, я б сказала, що це зрілість жанру, тому що, згадаємо, та сама наукова фантастика, коли з'являлася. Хьюго Гернсбек, як, ну, до речі, іменем якого і названа ця премія. У якого був, який редагував, точніше, журнал потужний, фантастичний. Він висував вимоги, яким мало бути науково-фантастичний твір для того, щоб бути надрукованим. Uh-huh. І там у нас всього-навсього художністю, оце про що ми говорили, що її не було досить довго, вона займала дуже маленький взагалі відсоток у цих вимогах. Фактично за художність можна говорити із приходом нової хвилі у світову фантастику. Це і тоді, коли відійшла оця тяжка, вона трошечки посунулася, і прийшла фантастика соціальна, повернута до антропологічних проблем. І тоді так прийшли письменники, які, ну скажімо, Азімов у нас був науковцем. Він хімік, здається, був. Айзек Азімов. Там у да, люди, яким було важливіше подумати так, в цих книжках, вони робили ніж показати якийсь рівень письма надзвичайний. А тут прийшли журналісти, історики, соціологи, які так, вони брали ці самі науково-фантастичні ідеї, але так, як робила Урсула Легвін. Але вміли їх запакувати вона, для по-перше, ширшого загалу. Так, вона вміла писати, тобто в неї була стилістика, і разом з тим вона показувала ті ідеї, які не тільки ж техніка людину цікавить. Техніка – це фактично тільки така можливість для
самореалізації uh-huh. чомусь. Ставлення почалося техніка людина, людина-людина. Тобто тут, а зараз це вже зрілість. Наш час фактично вичерпано, і я б задав вам буквально такий бліц-питання, одне на всіх. Що почитати нашим глядачам, до яких я звертаюся, і для яких ми і проводимо цю розмову? Можливо, декілька книжок, або які з юності вас не відпускають, або найсучасніших, найсвіжіших, тільки з пилу, з жару. Декілька позицій порадьте почитати людям, аби вони переконалися, що фантастика – це просто хороша література, а не література, яку читають десь отам. Я вкраду відповідь Олексія. Це обов'язково треба почитати Пітера Вотса «Сліпе бачення», яке ми досі обговорюємо. Я думаю, що будемо обговорювати всю зиму. Хоч це справді не для всіх. Отут це справді не для багато всіх. Хто може обламати зуби. Не тому, що люди там не тому, що їм треба читати щось інше, а тому, що справді якась підготовка там має бути. Мені сподобалась рецензія в якійсь нашій фан-спільноті. Хтось так класно сказав, що це з Google читанням. Що обов'язково, що якщо ти класно володієш Google, або постійно не дуже, щось іти перевіряти. То, що принципі, воно таке? Все нормально можна читати, бо це ще крім всього захопливо написано, дуже класно написано, з хорошими метафорами, те, що легко читається, навіть без того, що ти розумієш кожен науковий термін. Лукаш Орбітовський – це поляк, сучасний польський письменник, і в нього якраз от гібридний перетин жанрів різних. Те, що мені особисто ще мені імпонує, в нього 90-ті, його дитинство прийшлося на 90-ті, як багато кого із нас, він над цим багато рефлексує насправді. І в нього там не скільки багато якихось таких дивовижних, химерних і супернадзвичайних речей, як в нього в цей от в нашу реальність, яку ми, звісно, бачимо кожен по-своєму, вплітається щось таке геть незвичне. І, можливо, для когось з нас це були б звичні речі, але той кут зору, який подає Лукаш, досить таки незвичайний. Ну, я продовжу тему Орбітовського. Я б його порекомендувала молодим авторам, або тим людям, які удосконалюють свою стилістичну майстерність, виписуючись, тому що стільки в праці, як над цією книжкою, стосовно мови, не було, ну, от в моїй практиці фактично не було, тому що... Це якраз про цю художність, ми про неї говорили, художність, причому як він це робить, як він це описує. Для тих, хто виріс, наприклад, на Прусті, мова у Орбітовського побудована такі, оці прустівські всі мотиви, коли текст затягує, і ти опиняєшся у тексті, тобто там це все є. Тому це ще явище нове у нас в нашому фантастичному фендомі, скажімо так. Тобто теж Орбітовський. І для тих, хто любить серйозну фантастику, серйозну літературу, навіть не фантастику, а почитати довго, так посмакувати книжкою, це безумовно Крига Дукая, тому що отам це Яцек буде... Яцек Дукай, теж поляк, Крига, величезна так. Книга, така альтернативна історія про там про багато різноманітних жанрів. Так. Ну, так, щоб... І в принципі, і ці думки, які там закладені, вони суголосні і зараз в Україні. І це не на один вечір читання. Не на один. Ну, вам спасибі за цю розмову. Зі мною сьогодні говорили і між собою також сьогодні говорили. Світлана Тараторіна, письменниця. Спасибі. Дякую. Олексій Жупанський, видавець, письменник. Дякую. Спасибі. І Олеся Стужук, літературознавиця. Дякую. Спасибі, що прийшли. Отже, ми подискутували про фантастику в художній літературі. Подивилися на закономірності і розвитку в 20-му, а тепер вже і в 21-му столітті. Подумали про тренди, тенденцію, моду на фантастику. Важливо, що ми згадали про український ринок. Фантастика українська є, ринок наповнюється, і це дуже добре. Та найголовніше, що ми всі зійшлися на думці, хороша фантастика – це не жанр, це не історії, які читаються десь там. Це просто хороша література, яку варто читати саме сьогодні. Мене все ще звати Євгеній Стасіневич, і це була програма «Букоголіки». Пам'ятайте, книжки не подовжують життя, але можуть зробити вам дуже добре. До нових зустрічей на Суспільному!